На масштабну подію серпня «Квартал Фест» гості чекали рік. Відзначити день народження України на Лебединщині з'їхалися сотні тисяч людей з різних куточків країни. Дуже супер тут, дуже красиво і багато людей. І тут мені подобається. Відчуваємо підйом емоційний, відчуваємо радість від того, що в нас вийшло все, ми сюди попали, ми приїжджаємо сюди другий рік під Апригори. Я тут зустрів своїх фанатів, кумирів, акторів серіалу «Школа». Зробив з ними селфі, і я дуже задоволений. Ті емоції не перевершені, хоча зараз всі тільки збираються, але я вже собі уявляю, як через годину тут буде людей більше, ніж 150 тисяч. Це буде справжній кайф. Україна, з днем народження! Відсвяткувати День незалежності України разом з 95-м кварталом вже вдруге приїхала сім'я з Полтавщини. Дуже класно. Емоції, звісно, зараз взагалі як розпочнеться, вийде 95-й квартал, ми взагалі будемо. Звісно, так. Мені подобається особливо географічне положення. Красиво, можуть усі можуть насолодитися концертом, усі можуть побачити гостей, які приїдуть. У позапрошлому году дуже красиво було, там Дідзя виступав, Ірина там ще ходить чи хто. Дуже класно було, зручно, удобно, приємно. І видно. Так, да, головне видно, дуже-дуже класно. Розважають публіку зірки естради, звучать хіти у виконанні заслужених артистів України. Просто небо, гості пригощаються смаколиками, роблять селфі з акторами, діти бавляться на батутах, а дорослі переглядають фільм «Слуга народу 2». Для мене і для моїх колег, депутатів з Батьківщини, стало традицією. Ми приїжджаємо вже декілька років поспіль на День Незалежності сюди, в Підопригори, дивитися разом з усіма сотнями тисяч глядачів квартал. Так що будемо і святкувати, і квартал дивитися. Як мені здається, самі кращі сумські патріоти збираються якраз в цьому місці для того, щоб разом з 95-м кварталом відсвяткувати це прекрасне свято – День народження України. І тому з величезним задоволенням хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності, в першу чергу побажати нам миру і побажати в цей день розвитку економічного, соціального, і щоб це свято було днем гордості кожного українця. Квартал «Фест» за ініціативи нардепа від Сумщини Владислава Бухарєва проходить в Лебединському районі вже в четверте. Вхід для гостей вільний. Кожен рік відчуваєш от саме на цьому фестивалі, що разом, коли ми об'єднуємося, то, мабуть, немає таких ворогів, яких би ми не подолали. Удивительна атмосфера такого патріотизму, Дня Незалежності. Я думаю, що тут воздух і емоції значительно чище, ніж в Києві. До виходу на сцену лічені хвилини, але й за лаштунками кварталівці не припиняють жартувати. Тут люди, знаєте, вони не прийшли сюди, знаєте, хоча ні, вони прийшли випити, я вам так скажу. Прийшли випити за свою неньку Україну, привітати її з 27-річчям. От, я думаю, що вони отримують кайф, зараз вийдемо на сцену, перевіримо це. Щоб помилки вчорашні. Багато, щоб всі друг друга любили, ніхто нікого не обіжав, щоб був мир в нашій прекрасній країні, яку ми дуже сильно любимо. Глядачі під бурхливі оплески зустрічають шоуменів. Цього року студія «Квартал 95» в повному складі дарує своїм шанувальникам ексклюзивну концертну програму, в якій ще більше гострої політичної сатири та нових пісень. Люблю свою родину, як дурак, ще не вмерла мою, піднімає флаг. І останній раз мене розстрілив, но ведь нету другой у мене землі. Очень круто, но холодно. Прикольно, хорошо, что наконец-то приехал в этот квартал. Вот так круто этот квартал. Атмосфера піднесена. Масштабний фестиваль – це шалений заряд емоцій та незабутні враження. Хочу побажати нам всім мирного неба, закінчення цієї війни, яка нас всіх дістала, я вважаю. І, звичайно, що кожному українцю щастя і успіхів в розбудові нашої держави. Ну, звичайно, хай наші діти, наші сім'ї будуть здоровими. Ну, ви бачите, скільки сьогодні сумчан, скільки наших мешканців. Я думаю, що сьогодні присутня вся Україна на нашому святі. Звичайно, що всім на перемоги на всіх напрямках.
Видовищним моментом святкування стало масове виконання державного гімну України, який заспівали в унісон понад 150 тисяч глядачів. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.